Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні буде дуже довге відео, таке от передноворічне. Покажу вам і одяг, і взуття, і сумки. А розпочну я з люкс-відділу. Знайшла тут ось таку жилетку стьобану. Її ціна 600 гривень. Жилетка подовжена, застібається на замок, має капюшон. Колір у неї класний, доволі базовий, крій також мені сподобався. Щоправда, тут наповнювач не пух перо, тут у нас синтетика, 100% поліестер. І ось так жилетка виглядає в примірці. Це у нас розмір М, по бокам вона має ось такі ще як розпорки, замки. Я думаю, варто їх застібнути, аби вона була більш такого прямого крою, не відтопирювалась внизу. Загалом так непогана. Але мені тут трішки бракує об'єму, простору, аби можна було під неї підігати якісь більш грубші светра. На мені доволі тонкий светр, і тому вона, в принципі, виглядає непогано. А якщо сюди вдягнути щось таке от більш об'ємне, то ця жилетка так уже не підійде. Дуже мало мені взагалі зустрічається ось таких зимових жилеток. І можна порахувати на пальцях, скільки я зустріла в магазині жилеток. Справді їх або розбирають, або просто дуже мало привозять. Наступним хочу вам показати ось такий пуховик, його ціна 800 гривень, продається він уже зі знижкою, темно-синього кольору, з такими великими накладними кишенями. Він доволі широкий, об'ємний, дуже мені сподобалася і якість, і крій його, і гляньте, як стильно він виглядає. Єдиний в нього мінус, як для мене, тут немає капюшона, він має лише такий об'ємний комір, тобто якщо його вдягати, то вдягати з шапкою. І ще тут бракує пояса, на жаль, він загубився, в кишенях я його теж не знайшла. Якщо б він тут був, то пуховичок би ось так по-жіночному виглядав, хоча мені і без пояса теж він виглядає класно. І цей пуховик дещо мені нагадує мій, щоправда, так, у мого така яскрава гірчична підкладка, і в мого пуховика є капюшон. Наступним хочу вам показати ось таке пальто в кольорі Camel. Його ціна 700 гривень, теж вже зі знижкою продається. І подивіться, які у нього цікаві гудзики з такими левами. Це просто якийсь такий от витвір мистецтва. І очевидно, що це пальто вінтажне. Бірки зі складом я не знайшла, але очевидно, що тут, скоріше за все, поєднання кашеміру і вовни. Підкладка, до речі, в дуже хорошому стані, без дірочок, без затяжок, просто ідеальна. Ось так воно виглядає в примірці, і воно справді таке дуже вінтажне, і воно мені дуже нагадало пальто, яке мала мама з фільму «Один вдома». Там є така от сцена, там, де вона біжить в аеропорту, і на ній теж схожого кольору пальто і дуже схожого крою. От прям мені такий от відсил в цей фільм «Один вдома», дуже нагадало воно. Якість пальто, звісно, просто шикарна, на висоті, мені от по якості, по кольору воно дуже сподобалося, ну але воно зовсім таке не в моєму стилі і зовсім не вписується в мій гардероб, мені здається, одиниці могли б його правильно стилізувати, аби воно не віддавало 90-ми роками. Як вам це пальто, пишіть в коментарях і так пишіть, як часто ви взагалі купуєте вінтажні речі. Наступна знахідка – це ось такий доволі базовий гольф, светр. Продається він зі знижкою 300 гривень, раніше оцінювали у 480, така от зовсім немаленька ціна. Ось такий бренд вказаний, дуже груба в'язка, думаю, він має бути надзвичайно теплий. Давайте ще глянемо бірку зі складом. Тут, окрім звичного котону і поліестеру, є 7% вовни яка, і це такий дуже рідкісний склад, мені, напевно, він вперше зустрічається. Розмір був вказаний двічка римська, не знаю, якому розміру він відповідає, ну, але він так на мене впритик підійшов. Дуже класно тримає форму, такий він структурний і справді в ньому надзвичайно тепло. Собі його не буду брати, оскільки в мене багато сірих светрів є в гардеробі, і якщо б я собі купляла, то все-таки б трошечки більший і вільніший. І ще ось така от знахідка, так, тут такий у нас принт Шанель, але самі бачите по бірці, що це ніяке не Шанель, це у нас, я так розумію, якась китайська фірма, яка собі вирішила тут таке от велике лого зобразити так спереду. Хоча світшот доволі непоганий, він ось так от виглядає, ніби з-під низу вдіта якась футболка чи ще одна кофта, виглядає біле так, з рукавів знизу. Ну, доволі оригінальний, але не буду приміряти, оскільки не люблю ось такі от підробки, дуже явні.
цього магазину це була моя остання знахідка, і ми з вами переміщаємося в інший секонд-хенд. Там я вам покажу взуття. Взуття теж з люкса, де фіксовані ціни. І тут були ось такі Тімберленди, незвичні для цього бренду по кольору. Такий от пудровий рожевий колір, переважно вони цегельні, так, і ціна у них доволі прийнятна – 425 гривень. Вони з натуральної замші, пошиті дуже добротно і так якість, звичайно, відповідна. Я так розумію, тут передсвяткові знижки, майже на усе взуття 50%. І ось такі ще були непогані черевики на зав'язки, і вони теж раніше коштували 850, зараз 425 гривень, вони з натуральної шкіри, зимові утеплені. Ось ці мені сподобалися, такого молочного кольору, це у нас дуже хороший якісний бренд Еко, далеко не дешевий бренд, але бачите, вони йдуть без знижки, їхня ціна 1650 гривень. Це у нас 38 розмір, я їх приміряла, але, на жаль, вони на мене виявились за вузькі, хоча ціна, як для цього бренду, я вважаю, доволі нормальна. І переміщаємося з вами на ваговий відділ. Тут я знайшла ось такі практично новенькі угі. Це не оригінальні ак, але вони з натуральної замші. Не знаю, як всередині хутро, натуральне, не натуральне, але верх дуже схожий на натуральну замшу. І були ще ось такі черевики від Mustang, теж далеко не дешевий і дуже якісний бренд. Вони, звісно, ношені, але в такому стані, що, в принципі, можна ще в них ходити. Щоправда, це доволі великий розмір 41. Дуже навіть непоганий сьогодні вибір взуття. Я так розумію, вони якраз перед святами зробили велику таку от закупку, аби вже на свята не робити якісь обнови. І ось такі ще черевики від Tomari з натуральної замші. Теж в доволі хорошому стані на невеличкому стійкому каблучку. Стан у них хороший, замша не затерта, без таких от потертостей, каблучки теж цілі. Є тут і черевики, і чоботи, зокрема ось такі височезні, з боку, з обох сторін на замочках, на стійкому каблуці, в непоганому стані, але це не є шкіра. Справді потішив мене вибір взуття, просто в інших магазинах у нас практично пусті полиці, так і написано, завозу немає, буде після свят, а тут прямо так вони дуже ретельно закупилися. І давайте вам ще покажу сумки. Ось така була сумка Shopper, написано Versace Jeans, з величезним металевим лого. Стан у неї, звісно, плачевний, у неї затерті кутики, а от щодо її оригінальності маю сумніви. Скоріше за все, це підробка. Зараз вам покажу бірки, можливо, хтось з вас більше розбирається, як думаєте, може бути це оригінальною сумкою чи ні. Взагалі, мені от вперше зустрічається таке от поєднання, як Versace Jeans. Якщо навіть не дивитися на бірки, а просто на саму сумку, то якість у неї так собі. І сама сумка не є шкіряна, тому схиляюся, що це все-таки підробка. Була ще ось така велика сумка Shopper, дуже класного кольору, але видно, що якість у неї просто жахлива. Бачите, як криво зроблені усі строчки, хоча стан у неї хороший, практично не ношена сумка. І ось такого класного зеленкуватого кольору була сумка на одній довгій ручці. По ній одразу видно, що фірма якісна, і це у нас натуральна шкіра, щоправда, вже сумочка заношена, є потертості і вверху, і на кутиках. Вони, звісно, не є такі от критичні, але підібрати колір сумки буде надзвичайно важко і відновити цю сумку. Це сумка британського бренду White Stuff. Якщо я не помиляюсь, це десь рівень Next або Mark & Spencer, десь оцей от сегмент. І давайте глянемо, що тут ще цікавого було. Ось така пляжна сумка. Вона в нас повністю еко, з соломи, і хоча на вигляд в ідеальному стані, але, як бачите, тут немає ручок. Можливо, були якісь дерев'яні ручки, зламалися, ну і немає, залишились такі кріплення для них. Кутики тут зроблені зі шкіри. І подивіться, яка шикарна сумка, якого класного насиченого блакитно-синього кольору. Ось такий бренд River Island, і вона з натуральної шкіри. Просто величезна, дуже цікава. І я так бачу, вона без дефектів. Я так розумію, її ніхто ще не купив, оскільки вона доволі важка. По-перше, вона і за об'ємом велика, а по-друге, на ній багато декору, металевого декору.
і ціна її видачі маленька. Ну і, звісно, це така сумка, з якою, мабуть, кожен день не будеш ходити. Вона така доволі оригінальна, особлива, не до кожного одягу підійде, так, не в кожен стиль впишеться. Ось така от бірочка, вказана, що це 100% натуральна шкіра. Надзвичайно якісна, ось так вам покажу, як вона виглядає. І вона така от дуже глибока, дещо нагадує рюкзак. І шкіра сама по собі дуже м'яка, сумка така як хобо, так, вона абсолютно не тримає форму, дуже м'ягенька на одній такій от руці, хоча можна її носити і на плечі. Дуже цікава знахідка, але ну, вона зовсім не в моєму стилі, тому собі її брати не буду. До речі, ви відгадували, так, купила я собі сумку з минулого відео чи не купила, аби всім не відповідати в коментарях. Відповідає тут у відео, так, я її собі купила, попри її не ідеальний стан. Все-таки вона мені надзвичайно сильно сподобалася. І я думаю, в носі непомітні будуть дефекти, тому я її із задоволенням буду носити. А ми повертаємося до моїх сьогоднішніх знахідок. Була ще ось така сумка Shopper, доволі кумедне поєднання таких двох акцентних кольорів, блакитного і зеленого. А ось ця сумочка навіть дуже нічогенька, красивого гірчичного кольору. На одній довгій ручці. Стан у неї теж чудовий, без дефектів. І ще була ось така ніби сумка-мішок, але яка дуже добре тримає форму з акцентною помаранчевою ручкою. Доволі оригінально виглядає. Це у нас еко-шкіра, хоча йде імітація такої от зернистої шкіри. І на кінець відео, аби додати якогось такого новорічного святкового настрою, я вам покажу кілька святкових суконь. У мене, щоправда, вони усі темні, чорні, це такі цілком в моєму стилі, але тим не менше вони не менш святкові. Перша сукня обшита пайетками, вона ось так от блищить, переливається. І сукня просто шикарним складом, верх тут 100% шовк, підкладка 100% віскоза. Шикарна сукня, вона мені в такому стилі фільму «Великий Гетсбі» дуже мені сподобалася. Щоправда, в неї не все добре із замком, замок тут не до кінця защіпається. Ну, але, в принципі, при великому бажанні замок завжди можна замінити. А от пайетки тут всі на місці, дуже воно делікатно, красиво зроблено. Низ сукні він напівпрозорий, ну, дуже виглядає сукня дорого. І ще була ось така абсолютно нова сукня від Mark & Spencer, ще з картонною магазинною біркою, 14 розмір. Вона вже більш така стримана, лише вверху є кілька пайеток, а загалом це така от сукня-футляр. Вона буде довша за коліна, сукня має підкладку, тобто не буде просвічувати, але по відчуттях вона синтетична. Зараз роздивимося разом бірочку. Ось така от бірка, теж по ній очевидно, що вона абсолютно новенька. І, на жаль, сукня, що підкладка, що верх у нас на 100% з поліестру. І давайте подивимося її в примірці. Це така от доволі стримана сукня, нічого зайвого на ній немає. Ну така простенька, але водночас вишукана. Але якщо обирати між першою сукнею і цією, то однозначно я б вибрала, звісно ж, першу. Вона є цікавіша за своїм кроєм, своїм дизайном, ну і за складом, звісно, вона набагато краща, ніж ось ця з поліестру. Хоча, якщо дивитись з практичної точки зору, то ця сукня більше підійде на різні випадки життя, ніж перша. І остання сукня, яку я взяла до примірочної, можливо, вона не настільки святкова, вона просто ділова, теж сукня-футляр від дорогого бренду Hugo Boss. Бірки тут не було, але по відчуттях верх тут 100% вовна. Ось так вона виглядає, вона доволі маленького розміру, на мене не налізла. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, чого вам бракує в моїх відео. Дякую вам за підтримку, усі, хто коментує, хто лайкає, хто підписаний на мій канал. А хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. Буде мені надзвичайно приємно. Я думаю, вже зустрінемося в новому році. Веселих свят! Бажаю вам року спокою, гармонії, такого року без тривог. До зустрічі!